19 метрів, менш ніж за 6 секунд. Із таким результатом Даніїл Болдерев переміг у фіналі чемпіонату світу суперника з Іспанії. Однак цій дуелі передувала довга турнірна дистанція, каже спортсмен. Було 100 учасників, більше 50 країн. Эта пандемия внесла коррективы. На предыдущем чемпионате мира было 150 участников, были даже больше, 150 плюс, скорости только. Це сувора конкуренція. Та на запитання, в якій країні найсильніші скелелази, Даниїл відповідає просто. Хто виграв чемпіонат світу дважды? З українського Донецька. Проте здобувати медалі найвищого гатунку складно, каже спортсмен. По-перше, через непередбачуваність швидкісного скелелазіння. По-друге, через відсутність необхідних умов в Україні. Я готувався більшу частину часу в Германії. На Бергері перед Германією я тримався в Маріуполі. Маріуполь, можна так сказати, другий дом сьогодні для тренувань і для відпочинку. У мене там хороші друзі, там стінка відповідає, в принципі, підготовці. Це та сама еталонна олімпійська траса, на якій тренувався Даниїл. Тут займаються близько 60 спортсменів різного віку. Єлизавета розповідає, нещодавно встановила особистий рекорд – 16 секунд. Чемпіонат Донецької області був, у мене друге місце. І ще до цього, мабуть, в 2019-2018 році я теж вигравала на чемпіонатах Донецької області, на чемпіонатах міста. Хочу як-небудь хоча б стати призером чемпіонату України. Єдине, чого не вистачає для повноцінних тренувань – це да, каже тренер. Було б добре, звісно, якщо б це було ще в приміщенні, але в даному випадку, якщо ця еталонна траса, на якій ми зараз тренуємося, і акцентуємо увагу більше на неї, тому що вважається одна з найкращих стінок в Україні. Та головне – це любити той вид спорту, який обираєш для себе. Цю думку підтримують як скелелази-початківці, так і чемпіон світу. Максим Чумак, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».